Нещодавно в області стартувала новорічна різдвяна акція від Закарпатської туристичної організації. В кожній з 64 ОТГ, які наразі утворені в краї, представники ЗТО чи так звані амбасадори прикрасять живу ялинку. В зв'язку з тим, що туризму зайдено ужасно, непоправну вже шкоду, світовий туризм, так як і закарпатський, зупинений мінімум на 5 років, поки ми вийдемо з цього психологічного і економічного стресу. Щоб держати на плаву хоча б якісь елементарні моменти, це акційність, це фестиваль, власне, саму атмосферу, зима в Карпатах, в Закарпатті, вирішили розпочати цю акцію, і стартувала вона саме із початком різдвяного посту. Ось такі кульки стануть, а десь уже стали, окрасою громад. Виготовляє їх на замовлення майстриня з Довжанської ОТГ Тетяна Маланка. Спочатку у нас була ідея купити іграшки в одних із мас-маркетів, так, але під час розмови і пошуку в соціальних мережах різної інформації випадковостей не буває. Випала інформація про виготовлення цих іграшок, і у нас не було ніяких навіть суперечок, дискусій. Зразу перезвонили, зразу замовили. Всі заробляють, одні психологічно, другі фінансово, але атмосфера Різдва в Закарпатті уже є. Наразі прикрашено 21 ялинку. Проте щодня цифра збільшується. Доброго дня. Ми запрошуємо вас в Чернодівській ОТГ. На свято Миколая ми приєднуємося до великого вшанування цього великого святого і просимо всіх приходити в нашу резиденцію Миколая, котре розпочне свою роботу уже на самі свята. Всіх дуже ласково просимо прийти до нас. Ми вішаємо 11-ту прикрасу і бажаємо всім зустріти Миколая з великою надією і любов'ю. Чекаємо вас. Всім вітання. Раді вас бачити і вітати із Вишкова, із центру Вишківської об'єднаної територіальної громади. Вишківська ОТГ приєднується до святкування Різдва Закарпатії, святкувань новорічно-різдвяних. Запрошуємо в Закарпаття. Оберіть наш край. Горінчівська ОТГ приєднується до акції «На Різдво в Закарпаття». Запрошуємо вас на зимові свята до нашого краю і прикрашаємо ялинку такою чудовою новорічною іграшкою. В кінці акції буде оголошено конкурс, яка ж ялинка прикрашена найкраще. Жителів громади закликають долучатися, адже за перемогу ОТГ обіцяють призи. Іграшка залишається в кожній ОТГ безпосередньо на місці. Ми спробуємо цю акцію перерости в щось інше, щоб воно було ще більш яскраве. Тому запрошуємо на Закарпаття, на Різдво в Закарпаття. Це її основний девіз у кожне окреме ОТГ.